Пан вам, читайся ти вам не погодилося. У той час, коли Єсус учні були в дорозі, хтось сказав йому: «Я пойду за тобою, куди ти не пойшов». Єсус сказав йому: «Не сумай, но и кружки не пустили, а Сын Человечий не боится схилить голову». А другому сказал: «Иди за мной». То есть, как сказал: «Пане, дозволь мне спочатку пойти поховать батька моего». А Єсус сказав йому: «Как ты не можешь поховать своих мертвых? А ты иди и обещай в Царство Божие». Еще більше сказав: «Я пойду с тобою, Пане, але спочатку дозволь мне развітатися з хатами моїми». Єсус сказав йому: «Не возьм, кто попал руку свою на плуг и озирается назад, не надается до Царства Божьего». Это слово Павла. Присядьте на хвилинку. Глубоко бажаємо пробуш. Дорогі сестри і брати в Ісусі Христі. Сьогодні Костел вспоминає святого Домініка, великого чоловіка, який шмат здійснив у Христовому кості. Але так само сьогодні, як ми на самому початку сказали, ваша парафія навідує Марія. Навідує Марія в этих копіях чудодійних іконів нашої країни і не тільки. І ось перегрунація відбувається уже шостий год. І Марія на початку раз ксьондза правнука, каноника Владислава, захотела объехать всю нашу краину межами нашей краины. И в 2021 году от 12 по 18 червня отбылась автоматичная пилигримка 8 чудодейных иконов, копий чудодейных иконов нашей краины. И в тот час Мария выпрошивала для нашей краины в первую чергу восьминение пандемии коронавируса. Так само выпрошивала супокой во всем свете, особенно у нашей краине. И так само у гэтым годзе адбылася вельмі сумная падзея, калі вось наша нацыянальная санктуарыя у Буславе згарала, калі вось трона нашай Маці Божай пахіснуўся. І вось мы разам з Марыяй выпрошвалі патрэбныя ласкі для нас, каб Марыя магла увайсці на свой трон як мага найхутчэй і валадарыць над нашай краінай. Але вось у той час Марія праехала 3125 километров межамі нашай краіны, але Марія не хацела спыніцца толькі на гэтай пілігрымцы. Яна зноў ж праз нашага ксьондза каноніка брата Владислава Заранюка яна захотела наведаць кожную нашу парафію. Так як вось яна прийшла до святой Эльжбеты, вось несці ёй дапамогу, і так само яна прыходзіць у кожную парафію нашай радзімы, каб несці дапамогу нам, каб вось выпрошваць у Ісуса Христа, яе Сына, для нас патрэбныя ласкі, выпрошваць цуды. І вось сёння
25-та парафія, яку навідує Мать Божа у нашій родині, але не тільки. Марія так само навідала у гэтых копіях чудодійних іконах Częstochowę, Вільню, Вострую Браму. Так само навідала Агому і навідала Рим. І там 28 червня під час аудієнції у папи Францишка ён ось благословил гэтые копии чудодейных иконов нашей краины и благословил так само всю эту перегрунацию. И так само освятил копию чудодейной иконы з Риму, Мать Божией несломной допомоги. И ось она так само вандрує по нашій країні. Навідує так само з благословенням Божим, але так само з благословенням Папи Францишка і з благословенням вашого біскупа Анденарія Олега Буткевича. І ось сьогодні Марія навідує вашу парафію. Приходить до вас, как слухаться у ваші просьби, які ви заносите щодня до Ісуса Христа. І вона, так як нехай там у Кані Галілейській, вона захочує нас, щоб ми не тільки приходили до Матулі з нашими просьбами, але щоб ми так само робили все, що скаже нам її Син, наш Пан Ісус Христос. Щоб ми в нашому житті так само виконували Божу волю. Для цього запрошує Марія сьогодні так само нас. Коли ми приходимо до неї з нашими просьбами. І ось Марія навідує гэтую парафію, а кожен з вас раз гэтыя 2 тижні мог приходити до Марії, мог стати насупраць яе, поглядеть в яе мачнае вочы і занести гэтую просьбу. Вельмі часто мы наведваем гэтыя санктуарии нашей краины. И так само у жніўні, 26 жніўня, отбудется 22 жніўня, пробачте, 22 жніўня отбудутся урочистости Мати Божией Браславской опекунки озер. И ось з усіх кутків вашої дієцезії дає імкнуться пілігрими. І, быть може, ви так само пойдете, как поклониться Матулі, как занести до її перед этим святым образом своей просьбы. Сегодня вы можете прийти до її и поглядеть ей в очи, и с любовью занести этой просьбы. Можете подойти до кожного з этих копий образов, які слинуть з великих чуд. Бо Марія вибирала це місце, ті лавішки, ті братства, ті будство, ті інші місця. І вона вибирала це місце, як слухатися в наше серце,
и нести нам допомогу. Как выпрошивать Иисус отсюда. И она праз гэтыя шматлікія стагоддзя выпрошвала гэтыя цуды. І яна надалей выпрошвала гэтыя цуды для нас сёння. І вось мы прыходзім да яе, каб яна у Езуса Христа нам выпрошвала цуд за цуд, ласку за ласку. І яна вось праз гэтыя гады будзе слухаць кожнага з вас і будзе звяртацца да кожнага з вас гэтымі словамі: «Учини усё, что скажет тебе мой Сын Иисус Христос. Заўсёды выконуй ягоную волю. Аминь». Раз заступництва святого Доминика и Наисвятейшей Анны Марии вознесем до Бога нашего наилепшего Отца наши спольные просьбы и молитвы. Молимся за святых осел, как про заступництво святых опекунов, ее мужно брать веру и христианскую моральность. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за весь свет, как им поширились водные звучи. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за монашеский орден Доминикана, как молитвой и обещанием Слова Божьего, и он помогал Костелу у его миссии. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших померов родных и добродеев, как Бог дал удел ухвали неба. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас самих, как мы неословно содержали наше житье щирой молитвой и рукливой працей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся у інтенції своєї супольності парафіальної, якою сьогодні навідує Найсвятіша Панна Марія у випадкових чудодійних іконах. Доручаємо Богу нашої сім'ї, як вони зростали у святості. Доручаємо Богу про заступництво Марії, молодь і дітей, як вони своє життя будовали заўсёды на Божьей провидице. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех хворых, терпящих, застарелых, за ваши бараки. Нехай добрый Бог одарує їх потребними ласками, по-перше, живу здоров'я. Нехай Він спосилає на їх життєву шляху людей, які будуть протягувати їм свою допоможну долоню. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за пробуша вашей парафии, как Мария выпрошивала для его потребные ласки, как он вел в эту парафию шляхом избавления до молодавства небесного. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Все, мы вечный Божий, прими наши просьбы, и мы с верою заносим до Тебе. Коли они поражаются с Твоей волей, выслухай, якие живешь и влагаешь в радости веки вечные. Американцы это считают, что американцы это считают Евхаристию. Затем возвращение остальных парафий, верующих кожного человека Киев. Придите сегодня, завтра и не протягиваются друг другу за наши святыни. И ваше Христоство, это богатство нашего народа, которое проявляется на виду в этих образах, во Матерь Божия, наша Мать. Мы на штатке христианства, мы на штатке Иисуса Христа, христианской веры. Мать, яку есть, Святейшая Мария Павловна.
І ось ми приходячи сюди, позначаючися храмом душою, напевно, змалися, дякую вам Богу. Ви випрашуєте все потреби ласки для нас, для наших родних і близьких. І тому я ще раз хотів особливим чином подякувати тобі, твою чергу, Станіславі, твою команду, твою екіпу. І, звісно, Сенза Палата, каноніка Владислава Золовика, який некий на Білорусну району починав з этого костолу, з этой парафії, заради ініціативу. Ініціативу познайомить нас з вами, кожного чоловіка, кожну християнську душу, кожного католика, з тим багатцем, який ви собі маєте, який ви, може, часом назрає. Ми діти Божі, ми діти Святейшого Марії, наша мать, наша заступниця, і на то, що не знає. Нехай же образи, натхненные Духом Святым, намалеванные створенной рукой человека, такой рукой человека, сына, может, дочки, Святейшей Марии Паны, який керувала така племянна любов до Матері Божої, натхняє і нас на наше життя. Конечно, у меня в своем житті, как наше життя більше набралося до теплоти любові. Любові до Бога, до Святейшої Марії Пани, любові до родин, до землі і до кожного ближнього свого. Дякую тебе, Станіславі, за записанную душу и за натхнение. Какой ты нам своей команде приносишь, свою помощь, свою такую миссию. Ще раз щиро дякую Пробашу за те, що запросив, прийняв Мать Божию в этих копиях икон з нашої країни, не тільки. І щиро дякую вам, які будете приходити в нас. Гэты увесь час да Маці Божої. Ось тут ёсць брошурка, в якой ёсць описана гісторія і тої пілігримки, і гісторія кожної ікони, гісторія кожного санктуаря нашої країни. І так само ёсць молитва до кожного образа. Захочем так само тут молиться і користати з этой дороги, які дає нам Бог на Святейшую Пану Марію. На весь этот час примите Божие благословение. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть в спокої Христа. Дякую вам.